Табір для нелегальних мігрантів з'явиться в Литві. Про це повідомила міністр внутрішніх справ країни. Dėl apgyvendinimo taip pat procesas juda. Šią savaitę turėtumėm. Що стосується житла для мігрантів, то процес просувається. На цьому тижні ми створимо табір на 500 осіб у Дев'янішкес. Наша мета – створити житло і забезпечити безпеку для людей на кількох конкретних ділянках у декількох певних таборах. Konkrečiose. Литва звинувачує Білорусь у тому, що та перестала стримувати потік нелегальних мігрантів і сама стимулює людей приїжджати. З початку року в країну з Білорусі в'їхало понад 1600 нелегальних мандрівників. З них більше 1000 в червні. При цьому половина – громадяни Іраку. Центр для утримання мігрантів у литовському місті Пабраде вже переповнений. Їх тимчасово розміщують у будь-яких вільних приміщеннях. Ця жінка приїхала із Сомалі. Її поселили в будівлі школи одного з сіл на кордоні. Каже, що тут проживає близько 150 людей і туалетів на всіх не вистачає. Ми приїхали в пошуках кращого життя. Я тікала від війни і насильства. Вони кажуть нам платити, щоб доставити нас в потрібне місце, але у нас немає грошей, тому нас кинули. Голова МЗС Литви у понеділок припустив, що мігрантів використовують як засіб тиску на ЄС у відповідь на санкції щодо Білорусі. Самопроголошений президент Олександр Лукашенко каже, що його країна зараз охороняє кордон рівно настільки, наскільки це вигідно для неї і наскільки вона може собі це дозволити.